У 83-ту річницю розстрілу польських професорів у Львові єпископ Едвард Кава очолив молитву за полеглих. Віряни і громадськість Львова за участю духовенства вшанували пам'ять польських професорів, яких 83 роки тому гітлерівці розстріляли на волицьких пагорбах міста. Вранці 4 липня з ініціативи Національного університету Львівська політехніка та Вроцлавської політехніки відбулося покладання квітів до пам'ятника, спорудженого у 2011 році. Шану загиблим віддали делегації вищих учбових закладів Львова та з Польщі, Генерального консульства Речі Посполитої у Львові, представники місцевої влади. Також поляки Львова традиційно зібралися біля символічного надгробку з хрестом, який ще у 91-му році встановили родини загиблих науковців. До підніжжя пам'ятника було покладено квіти і запалено свічки. На запрошення організаторів спільну молитву попровадили єпископ-помічник Едвард Кава разом із священниками обох обрядів. Цього ж дня зранку у храмі Святої Марії Магдалини з благословення львівського митрополита отець-настоятель Артур Стрончевський очолив Євхаристію за полеглих польських професорів та новітніх героїв України, які загинули в останніх днях під час війни. У ніч з 3 на 4 липня 1941 року гітлерівські нацисти арештували, а близько 4-ї години ранку вивезли сюди, на Волецькі пагорби, і розстріляли понад 20 видатних науковців, членів їхніх сімей, загалом понад 40 осіб. Серед них були вчені світового рівня, представник Львівської математичної школи, проректор Львівської політехніки Антоній Лумніцький, польський письменник, публіцист, перекладач Тадеуш Бойжеленський, завідувач кафедри хірургії, декан медичного факультету Тадеуш Островський, геодезист, проректор і ректор Львівської політехніки Каспер Вайгель, ректор Львівського університету Роман Лохшман-Деберьє. Трагедія волецьких пагорбів – незагоєна рана нашої історії. Pan z wami. Módlmy się za zamordowanych w tym miejscu. Chryste, Ty przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych. Zmiłuj się nad nimi. Umyły nas Boże, po wielkiej miłości Twojej molimy sobie, wysłuchaj i pomyluj. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божі, сьогодні згадуваних убитих професорів, їхніх родин, і що постилося їх всяке, то грішення добровільне, недобровільне.